Відкрито у продажі на концерт Пітер Бенц. Один із найгеніальніших піаністів, занесений до Книги рекордів Гіннеса як рекордсмен за швидкістю повторюваного натискання однієї клавіші. Пітер почав свою кар'єру у 4-річному віці. Тепер він видатний піаніст, композитор, автор пісень і музичний продюсер. Концерт відбудеться 30 вересня у Львівській опері. Початок 19:00.